Економічні показники зростають, але бідних стає дедалі більше. Чверті українців не вистачає грошей навіть на харчі. Про це йдеться в інфляційному звіті Нацбанку. Хоча у документі і зазначають про поступове поліпшення фінансового стану домогосподарств та збільшення доходів українців. Однак все ж купівельна спроможність українських родин вказує на іншу тенденцію. Більше 26% опитаних змушені економити на харчуванні. Це вдвічі більше, ніж було 2021-го, і на 7% більше у порівнянні з минулим роком. Частка тих, кому вистачає на харчі, а на одяг і взуття потрібно заощаджувати чи позичати, за 2 роки не змінилася. А от багатіїв, яку війну можуть дозволити собі все, від харчів до купівлі автівки, побільшало майже втричі. Із 0,5% у 2021-му до майже 2% цього року. Тож, чому при зростанні економіки фінансове становище чверті українців все одно погіршилося? Про тенденції говоритимемо з Василем Фурманом, доктором економічних наук, членом Ради НБУ. Він з нами наживо. Пане Василю, добрий ранок, слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Отже, ну, таке популістське питання, але вже даруйте. Економіка в нас зростає, а які показники дають нам підстави так вважати? Ну і чому тоді громадяни чверть твердять навпаки? Кількість багатіїв от теж зростає, їхня частка мізерна у порівнянні з кількістю українців, яким навіть на нормальне харчування, бачите, грошей не вистачає. Дивіться, ну, давайте не забувати, що, ну, реально у нас війна. І під час війни втрачають всі. Навіть якщо ми говоримо, ви говорите там кількість багатіїв, це дуже незначна кількість людей. В цілому, якщо ми говоримо про економіку, то, ну, минулий рік, ви пам'ятаєте, тобто було падіння мінус 30%, інфляція минулий рік 26,6%, девальвація гривні там більше ніж 25%. За різними оцінками, Міжнародна організація праці, безробіття в Україні в минулому році сягало під 30%. Більше ніж 6 мільйонів українців вимушено були покинути нашу державу, надіюсь, що вони повернуться. Зрозуміло, що це все, ну, це є те, що ми маємо зараз, це є наслідки, ну, в першу чергу, особливо, ну, негативних показників в економіці минулого року. Тепер, що стосується цього року, тобто, дійсно, є прогнози Національного банку України і дуже багато інших, ну, інституцій, які роблять прогнози щодо зростання економіки в цьому році. Це 5%, хоча на початку року практично всі прогнозували до 1%. Значне зменшення інфляції. Це дуже величезний і гарний показник для наших громадян, тому що інфляція – це ріст цін. Якщо я нагадаю, ну, знову ж таки, минулий рік 26,6%, то за прогнозами Національного банку це буде десь менше 6% інфляція. Я думаю, що, до речі, стабільність гривні – це гарний показник. Зростання заробітних плат, середня заробітна плата в цьому році зросла на 25%. І станом на зараз, коли там більше ніж 17 тисяч гривнів, і буде надалі зростати. Зростання реальних заробітних плат і в цьому, і в наступних роках. Тобто, я думаю, що цей показник, знову ж таки, це моя особиста точка зору, він буде, ну, зменшуватися. Але... ну, нам потрібно, щоб головний фактор, ключовий ризик – це війна. Ми це розуміємо. Будь-які прогнози, які Національний банк робить, то він говорить про те, що фактор війни, от на всі ці наші прогнози, тривалість її, тобто він дуже сильно може впливати. Треба сказати, що завдяки збільшенню попиту на робочу силу, зайнятість поступово збільшується. А зайнятість, ну, це дуже важливий показник зростання, ну, доходів громадян, ну, зрозуміло, що і зменшення бідності. Проте ситуація є складною. Як із зменшенням безробіття, так і з пошуком кваліфікованих кадрів. Я говорив про безробіття, тобто, то якщо ще на кінець минулого року воно сягало там під 29%, тут знову ж таки, це оцінки Міжнародної організації праці, то станом на зараз, тобто на кінець цього року, воно буде складати десь 18% і буде поступово надалі зменшуватися. Відновлення економіки підтримує зростання зайнятості, підвищення заробітних плат. Але стан ринку праці ще довго залишатиметься складним через наслідки війни. Угу.
Ну от, судячи зі статистики, погіршення взагалі фінансового стану українців – це тенденція, тому що, ну, дивіться, 21-го року на харчуванні економили 12,2% українців, 22-го року – 19,9%, тобто йдеться про фактично негативну тенденцію. А скажіть, будь ласка, а як можна, ну, на вашу думку, на це вплинути, на ситуацію в умовах війни? Які фактори головним чином призводять до такого, ну, збільшення, умовно кажучи, так? Чи варто очікувати подальшого погіршення ситуації? На мою особисту думку, не варто очікувати подальшого погіршення ситуації, перше. По-друге, надзвичайно є важливим, знову ж таки, питання закінчення війни, яка негативно впливає на всіх. Другий фактор – це питання пошуку роботи, ну, ми бачимо про те, що все рівно буде зайнятість збільшуватися. Третій фактор – це економічне зростання в нашій державі. Прогнози Національного банку, і не тільки Національного банку, вказують на те, що економіка буде зростати там, в цьому році за 5%, в наступному році трохи менше 5%, в 2025 році там більше 6%, тобто це гарний показник. Третій показник, чи там дуже надзвичайно є важливим, це інвестування, економічне відродження. Тобто, чим більше інвестицій на відбудову нашої держави ми будемо отримувати, тим краще. Державні програми надзвичайно важливу роль відіграють під час війни. Програма 5-7-9. Є відновлення програма. Це щодо з іпотекою пов'язано. Тобто, держава запустила там, де громадяни можуть отримувати кредити під 3 чи 7% в залежності від програми. Тобто це позитивно впливає. Знову ж таки, є оцінки Національного банку про те, що і активізується кредитування, тобто там 10%, тобто це гарний показник сьогодні. Банківська система, ну, ми провели аналіз, вона достатньо себе почуває надійно. Тобто якщо ми говоримо про кредитний портфель, то він сьогодні навіть краще, ніж був до війни. Тобто це гарний показник. Зрозуміло, що були збитки, тобто і банківська система дуже багато, ну, за рахунок резервів списала там втрачених активів, але завдяки тим реформам, які проводилися до війни на банківському ринку, тобто ми змогли, ну, вистояти, зберегти кошти фізичних та юридичних осіб. Якщо подивитись, до речі, на показники довіри людей до банківської системи, то залишки коштів фізичних та юридичних осіб у банківській системі в усіх валютах за ці майже 2 роки війни збільшилися більше ніж на 630 мільярдів банківської системи. Це дуже гарний показник. Тому закінчення війни, відбудова, державні програми, залучення приватних інвестицій, реформування на шляху доступу до Європейського Союзу, повернення українців і відповідні програми, які будуть стимулювати повернення українського до нашої держави. Тобто ці та багато інших факторів будуть впливати на зменшення, скажімо так, людей, які економлять на їжі, і збільшення людей, які будуть заробляти. Ну, не можу не запитати вас про курс долара. Середній курс в українських банках зараз 37,40, а офіційний курс Нацбанку 36,26. Різниця, ну, може, напевно, відображати якусь непевненість на ринку, можливо, спекулятивні настрої. А які чинники взагалі зараз найбільше впливають на курс? Ну, і які результати пом'якшеної політики НБУ бачимо на сьогодні? Дивіться, минуло більше ніж 6 тижнів, як Національний банк України змінив валютно-курсову політику для безготівкових операцій. Нагадаю, це був фіксований курс. Так. Ми перейшли до керованого плавання української гривні. І гривня за цей час там укріпилася більше ніж на 30 копійок. Тобто це гарний показник. Ситуація на валютному ринку є стабільною та контрольованою. Національний банк має достатньо високий рівень золотовалютних резервів. Разом з тим, я скажу так, от ми говорили, ну, в першій частині нашої програми про прогнози, які роблять Національний банк. Він завжди зазначає просто, ну, перше, це безпекові ризики, тобто війна, а другий фактор – це ритмічність надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Вона для нас, ну, дійсно, реально, надзвичайно важлива. В 22-му році ми отримали 32 мільярди доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Це кредити, гранти, це кошти там МВФ, держав, інших міжнародних фінансових організацій.
І в цьому році прогнозно ми маємо отримати 45 мільярдів доларів. І в наступному році дефіцит державного бюджету, який має профінансуватися за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, це близько 41 мільярда доларів. Ці кошти для нас є надзвичайно важливими. Вони однозначно впливають в тому числі і на валютний ринок. Тому що ми маємо достатньо високий рівень золотовалютних резервів, але вони в тому числі завдяки міжнародній фінансовій допомозі. Золотовалютні резерви Національного банку, які впливають на гривню, на стабільність української гривні, за прогнозами Національного банку, на кінець цього року це 42 мільярди доларів, на кінець наступного року там близько 45 мільярдів доларів, і на кінець 25-го року знову ж таки близько 45 мільярдів доларів. Тобто це гарний показник, який також говорить про те, що гривня має бути стабільна. Якщо будуть коливання, а вони можуть бути, тобто це треба говорити, Національний банк також говорив просто, але вони будуть, ну це нормальна ситуація. Ми до речі, спостерігали за коливання, пам'ятаєте, до великої війни, тобто була сезонність, тобто, але разом з тим стабільність була. І я знову ж таки, за моїми оцінками, вона і надалі, тобто, буде, незважаючи на те, що будуть коливання. Пане Василю, вам дуже дякую за коментар, за ваш час. Вибачайте, що так рано. Це Василь Фурман, доктор економічних наук, член Ради НБУ, був у нас в ефірі. Дякую вам. Гарного дня за можливості.